Понеділок, 27 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі говоритимемо про таке. До 18 зросла кількість загиблих у Харкові. На місці ворожого удару по гіпермаркету продовжують розбирати завали. Безвісти зниклими залишаються 5 людей. 10 мільйонів вже є. Співачки Альона Альона та Джері Хейл закрили збір на відбудову зруйнованої росіянами Великокострумської гімназії на Криворіжжі. Коли стартують роботи? Димить та палає так, що немає чим дихати. Дніпро очолив рейтинг найбрудніших міст країни. Як це впливає на людей, ми взяли проби повітря. Дочекайтесь результатів. Шамани, магічні ритуали та перформанси. Чому акція «Ніч в музеї» у Дніпрі проходила вдень? Наш репортаж. Готуйте маски, парасольки та закривайте вікна. На Дніпропетровщину повертається негода, спричинена пилом з Азії. Коли чекати? На 17-ту в області з тривогами, проте на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщину окупанти атакують практично безперервно. Ранок в районі знов почався з вибухів. Росіяни з артилерії вдарили по Мирівській громаді та Нікополю. В райцентрі виникла пожежа, пошкоджені приватне підприємство і житлові будинки. Люди не постраждали. Дві людини загинули, п'ятеро поранені, у тому числі 17-річна дівчина та хлопець. Ворог завдав ракетного удару по Снігурівці на Миколаївщині. Внаслідок влучання в автомийку виникла пожежа. До 18 зросла кількість загиблих у Харкові внаслідок влучання авіабомб по гіпермаркету. Серед них 12-річна дівчинка, яка разом з мамою була у приміщенні. Тривають пошукові роботи. Поранення отримали щонайменше 48 людей. Наразі іде ідентифікація жертв російського теракту. Безвісти зниклими вважають 5 людей. Сьогодні у Харкові день жалоби. На місці ще необхідний час, який треба для того, аби знайти тіла, оскільки дуже велика територія цього магазину і дуже сильна пожежа відбулася, і тіла просто дуже тяжко знаходити на цьому попелищі. Вчора ж росіяни вдарили по міжнародному аеропорту Запоріжжя. Його капітально оновили лише 4 роки тому. Вартість будівництва склала понад 1 мільярд гривень. На відео можна побачити, що залишилось від литовища після ворожого удару. Їхня робота напружена і відповідальна, а зараз через війну ще й небезпечна. Сьогодні день екстреної медичної допомоги. Зараз під час повномасштабного вторгнення вони працюють із неймовірним навантаженням та з ризиком для власного життя. Проте вони знають ціну кожній хвилині. Тому щодня та щогодини продовжують рятувати інших. Як українських захисників, так і цивільних. Дякуємо за відданість та титанічну роботу. І до ситуації з електропостачанням. Сьогодні «Укренерго» встановило ліміти споживання для всіх областей України. При їх перевищенні можуть вдатись до графіків погодинних знеструмлень. Водночас об'єкти критичної інфраструктури працюватимуть без обмежень, повідомили у відомстві. Гроші зібрали. Співачки Альона Альона та Джері Хейл, які представляли цьогоріч Україну на Євробаченні, закрили збір на 10 мільйонів гривень. Ці кошти – частина фінансування на відбудову Великокострумської гімназії на Криворіжжі. Окупанти потрощили її ракетами восени 22-го. Артистки створили ініціативу «Мій голос відбудовує» на платформі «Юнайтед-24» і попросили небайдужих долучитись до благодійності. Попередньо на відновлення гімназії загалом потрібно 70 мільйонів гривень.
Смертельна аварія на Слобожанському проспекті. О пів на третю ночі водій на мерседесі так мчав трасою, що не помітив проблискових маяків та буквально влетів у комунальника, який лагодив дорогу. Після цього паркетник на шаленій швидкості відлетів вже у тягач з установкою. Немов смолоскип машини спалахнули. Гасили пожежу вже рятувальники. Вони й виявили у кабіні комунальної автівки ще двох людей. А ось водій-винуватець втік з місця ДТП, його розшукали та вже затримали. Попередньо результати алкотестера показали 0,27 проміли алкоголю. На даний час він затриманий в порядку статті 208 за вказаним фактом слідчим управлінням, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Помутніння неба, погіршення дальності видимості та брудні дощі. Негода, спричинена пилом із пустель Середньої Азії, повертається і знов накриє не лише Дніпропетровську, а й всю Україну. Про негоду попереджають у гідрометцентрі. Пік очікується 27 та 28 травня. Димить, припадає пилом, аж дихати немає чим. Дніпро очолив в рейтинг найбрудніших міст країни. Екологи кажуть, усе через парникові гази, спалювання сухостою, викиди з підприємств та ворожі обстріли. Як це впливає на людей і чи безпечно тут жити? Наша Вікторія Вахрушина пішла брати проби повітря. Яким виявився результат, розкажемо вже за мить. Без інгалятору ні кроку на вулицю. Ольга користується ним щонайменше тричі на день. У жінки астма, тож каже, всі зміни у повітрі вона відчуває дуже гостро. Останнім часом навколишнє середовище дуже забруднилося, і це відчувається по пилу, по запахам. На мене це дуже погано впливає на мій стан здоров'я. Такий ж діагноз 8 років тому поставили і Андрію. Він розповідає, мусить регулярно проходити курс лікування, де йому ставлять щонайменше по 8 уколів на день. Я вважаю, що це як екологія напряму впливає на стан здоров'я, також на астму, тому що це дихальні шляхи, тобто ми цим всім дихаємо. Чим більше алергенів у повітрі, тим більше людей буде цим хворіти. Від поганої екології купа хвороб. Тут і астма, і різні алергічні реакції. А ще разом з якістю повітря змінюється і клімат. Місцеві викиди забруднюючих глин в атмосферу підвищують міст ядер конденсації, створюють той же самий парниковий ефект. У Дніпрі ситуація найгірша в Україні. Принаймні так вважають екологи. Адже поставили наше місто першим в топі найзабрудненіших. Усе через велику кількість промислових підприємств та викиди газів з автівок. Не менше впливають і ворожі ракети та спалювання сухостою. За змінами у повітрі спостерігають в обласній лабораторії. 4 рази на добу, 6 днів на тиждень експерти беруть проби на постах спостереження. Їх у місті 6. Усі в різних районах, в тому числі і біля заводів. Власне, вручну пробірку ніхто повітря не набирає. Цей процес на посту спостереження механізований. Ось ці прибори беруть проби за допомогою аспіраторів, а далі результати перевіряють у лабораторії. Там, власне, і встановлюють ступінь забруднення повітря. Це в нас сорбційні трубочки. Вони заповнені розчином, на який ми вловлюємо забруднюючі речовини. Ми вимірюємо двокс азоту, фенол. Тут все підписано. Сірководень, двокис сірки, аміак та формальдегід. А ще за допомогою фільтру тут притягують важкі метали і беруть на перевірку пил. Загалом збір усіх проб займає зо 20 хвилин. А далі до лабораторії на розшифровку. Під'єднуємо нашу камеру з відібраним пробою і спостерігаємо значення на екрані. Це говорить те, що зараз в цій камері не забруднене повітря, тобто в межах норми. Подекуди домішки у повітрі перевищують допустиму норму, втім не суттєво. Експерти кажуть, панікувати не варто. А от щодо лідерства в топі найзабрудненіших пояснюють. На тимчасово окупованих територіях зараз неможливо аналізувати інформацію, тож і в рейтингу їх немає. У нас все як було, так і є. Які концентрації ми спостерігали в 23-му, які концентрації ми спостерігали в 22-му, вони в нас не змінюються. Навіть за 5 років, якщо рахувати, вони йдуть на зменшення.
тому, що місто Дніпро, воно ж, ви ж знаєте, що воно у нас розташоване на холмах, у нас дуже добре провітрювання, нас це рятує. До антирейтингу скептично ставляться і екологи. Це певні отривчасті дані по певним речовинам. Тому робити глобальний висновок, де брудніше, наприклад, у Кам'янському чи у Дніпрі, чи у Кам'янському чи Одесі, не можна. Є декілька забруднюючих речовин, які не вимірюються Державною гідрометеорологічною службою. Це такі, як дивнодисперсний пил, це також приземний озон. Допомогти Дніпро стати більш чистим, запевняє, може кожен. Для цього підприємства мають оновити системи фільтрації. Свідомі водії – віддавати перевагу електромобілям, а всі ми – нарешті забути про спалювання сухої трави. Якщо ж ви переймаєтесь за стан повітря у вашому районі, його можна моніторити, не виходячи з дому, за допомогою спеціальних мобільних застосунків. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончарта, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. А що ви думаєте про якість повітря на Дніпропетровщині і що впливає на нього? Війна чи все ж промисловість? Діліться своїми думками в коментарях під цим випуском на Ютубі, ставте вподобайку, підписуйтесь на 11, щоб не пропустити головного із життя нашого регіону. А ми продовжуємо. Попри війну, в Україні активно розвивається цифрова сфера. Маємо багато зручних сервісів, які спрощують отримання різноманітних документів і довідок. Про те, як діджиталізація впливає на життя українців та які нові можливості відкриває, поговоримо із заступником міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку Костянтином Кошеленком. Ми вас вітаємо. Вітаю. І сьогодні якраз у Дніпрі проходив захід за вашої участі. Розкажіть, що на ньому взагалі, про що говорили, що представляли, який це проєкт і що він означатиме для пересічних громадян? Цифровізація соціальних послуг і виплат, вона ж проходить в громадах, саме там відбувається все. Тому ми зібрали разом з Дніпровською обласною військовою адміністрацією і з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ сьогодні представників громад для того, щоб поговорити про впровадження електронного кейс-менеджменту. Це такий сучасний інструмент управління процесом надання соціальних послуг. Цим програмним забезпеченням будуть користуватися всі сторони. Тобто це і людина, яка зможе скористуватися соціальним порталом, і кейс-менеджер, тобто соціальний працівник, який забезпечує цей процес, і, звісно, надавач соціальних послуг. Костянтин, скажіть, будь ласка, які вже з соціальних послуг вже доступні для людей, з чим можуть звертатися, що вже в доступі? У нас основних два інструменти підтримки людей. Це соціальна послуга, соціальна виплата. Завдяки тому, що ця система єдина інформаційна вже побудована, ми змогли реалізувати, наприклад, субсидію на порталів Дії. Застосунком Дія можна скористуватися для того, щоб зареєструватися як ВПО, або змінити адресу як ВПО, або зняти з реєстрації, якщо ви повернулись. Також навіть старт процесу усиновлення вже доступний на порталі Дія онлайн, тобто пройти консультацію і зареєструватись кандидатом в усиновлювачі вже можна онлайн. Це те, що вже бачать люди і чим користуються. Але на цьому не завершуються доступні соціальні сервіси. Наприклад, Пенсійний фонд дає можливість звернутися за інформацією і послугами через портал Пенсійного фонду або застосунок. Він, до речі, корисний не тільки пенсіонерам, а всім, тому що там можна подивитися свою електронну, наприклад, трудову книжку, або подивитися свій страховий стаж тощо. Ну, тобто це корисний функціонал, який вже зараз можна загуглити і скористовувати. І скористуватись ним. Я так розумію, що багато з цих послуг раніше були на різних якихось платформах, зараз ви це все об'єднуєте і плануєте упорядкувати, правильно ж? Все вірно. І в цьому основна суть, тому що старі системи пострадянські, вони працювали з 90-х. Частина з них районно орієнтована. Це тому, що саме по цій причині люди могли звертатися тільки за місцем своєї реєстрації. Зараз це можна зробити по всій країні. Також нова система об'єднує всю інформацію навколо людини і дозволяє нам будувати такі інформаційні обміни з різними державними реєстрами, щоб коли якась інформація потрібна для прийняття рішення про соціальну підтримку, вже не треба було просити людей бігати з довідками, а щоб дані бігали замість людей. Таким чином, це не просто про зручність і ефективність, це насправді і про безпеку, адже не треба стояти в чергах, наражати себе на небезпеку, звернутися до держави за соціальною підтримкою, можна онлайн через смартфон, планшет, комп'ютер.
Дякуємо вам за те, що приділили нам час. І я нагадаю, з нами був заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку Костянтин Кошеленко. А ми продовжуємо випуск новин. Шамани, магічні ритуали та перформанси. Музейники Дніпра зробили усе, аби здивувати дніпрян та гостей міста. Вихідними, попри повітряні тривоги та перебої з електрикою, у місті все ж пройшла акція «Ніч у музеї». Чому вона проходила вдень? Далі репортаж Тетяни Заєць. Це все заради людства! Дивак-алхімік, який босоніж, бігає по приміщенню та вигадує якийсь дуже необхідний людству еліксир. Запитує в глядачів температуру азоту та п'є його на очах у присутніх. Все продовжить. Поперепрошую, зря. А можна мені так спробувати? Я дуже хочу. Так епатажно в музеї історії Дніпра стартувала найочікуваніша ніч в музеї. Ми намагалися створити за режисурою такий конфлікт персонажів з 19 століття, 20-го і сучасного персонажа, щоб показати оцей лінію прогресу науки, дослідження і технологій. Ніч в музеї молодий міський заклад проводить вчетверте цьогоріч, аби здивувати відвідувачів за допомогою професійного режисера. Влаштували шоу, залучивши до участі глядачів. Як пощастить, спускаємо кров. 300-400 мілілітрів. Ми задіяли як професійних акторів, так і працівників музею для того, щоб вони перевтілилися в образи. Ми намагалися створити максимально імерсивний досвід для глядачів, для того, щоб вони взаємодіяли з нашими акторами, з експонатами музею. Дніпро під мікроскопом – це розповідь про історію міста від появи світла, будівництва, залізниці та до сучасних подій. Це модерний костюм кінця 19-го, початку 20-го століття. Сидить, як ви бачите. Історик Святослав Чирук демонструє епохальний костюм і розповідає, як перевтілювався у роль інженера-залізничника Валер'яна Титова. Ми говоримо про те, як ці речі змінили наше суспільство. Тексти вчити було нескладно, тому що ми самі їх писали і, звісно, ми їх добре знали. До міжнародної музейної акції доєднався і художній музей. Тут відвідувачам запропонували ексклюзивну програму та продемонстрували рідкісну картину, яку викрали ще у часи Другої світової. Довгий час робота знаходилася у США в приватній колекції, але кілька років тому нарешті повернулася у Дніпро. От зараз ми знаходимося з вами на базі нашої історичної виставки, присвяченої нашій історії музею, яку ми відкрили нашого 110-річчя. І от тут, дивіться, оця картина є на фотографії 30-х років. До загальноєвропейської музейної акції Дніпро вперше долучився у 2005 році. Відтоді музейники постійно щось вигадували, аби здивувати дніпрян та гостей міста. Десятикласник Ілля Назаренко пригадує, як 5-річним хлопчиком вперше потрапив на ніч в музеї і які відчуття в нього зараз, 10 років по тому, коли акцію через війну влаштували вдень. Фаєр-шоу, Боже, ми тоді з моїм молодшим братом сиділи, вже засинали, але сиділи, чекали цього шоу, такі, вау, як круто. Вдень мені цікаво, мені дуже подобається акторська гра людей. Першу акцію «Ніч музеї» провели у 1997 році у Берліні, вже у 2001-му. У ній приймали участь 39 країн Європи та Америки. Нині практика проведення нічних екскурсій охопила більше 2000 музеїв Європи. І примітно, що історичний музей імені Дмитра Яворницького у 2020 році під час пандемії вирішив не зраджувати традиції і свої екскурсії навіть проводив онлайн. Так, увага! Знімаю. А це музей Дмитра Яворницького. На сходах традиційне фото музейників, перевдягнених у костюми історичних персон. Так, перед початком акції «Ніч у музеї» роблять вже майже 20 років поспіль. Тим більше цьогорічна подія – ювілейна. Саме цього року у нас великий ювілей. Це 175 років нашому музею. І окрема частина нашої програми присвячена саме історії нашого музею. Дієві особи там будуть саме ті, які мали стосунок до створення такого одного з найстаріших, до речі, музеїв України. Не будемо зволікати, давайте починати нашу подорож. Сміливо заходьте, будь ласка. Екскурсії в історичному музеї проводили у 4 залах. Там про різні епохи, з якими пов'язане як створення музею, так і головних постатей, які його творили. Це і губернатор Фабр, і відомий діяч освіти Яків Грахів. Так, власне, і краєзнавець Дмитро Яворницький, якого зіграв відомий дніпровський історик Максим Кавун. А чи отримує музей окрему будівлю в центрі міста?
Ну, дивіться, Дмитро Іванович, міське право гроші виділяє, тож, в принципі, в нас в місті багато вільних майданів. Грати Яворницького дуже відповідально, говорить Максим Кавун. Окрім діалогів, історик приділив велику увагу деталям образа – капелюх, костюм, навіть окуляри з тієї епохи. Ці вуса теж з оперного театру. От. Не відклеюється, слава Богу. А ще, говорить історик, додав акторських здібностей, набутих ще у школі. У мене були здібності певні акторські, я грав стінки невеликі, і тоді був хор «Червона гвоздика», я співав. Але я обрав з дитинства краєзнавство, історію з 9 років. І мені дуже цікаво зараз, от коли вже пройде на шлях в науці, то отакі от, значить, якісь задатки реалізовувати. Загалом в міжнародній акції «Ніч в музеї» взяли участь 5 музеїв Дніпра. Аби зацікавити, кожен намагався якнайбільше здивувати своїми постановками, перформансами та виставками. І кожен приділив увагу подіям сучасної російсько-української війни. Фахівці історичного музею виявилися найоригінальнішими і вдалися до магії, і нашаманили нам перемогу. Будь-яке побажання шаманки здійсниться, тому я всім нам бажаю перемоги. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. У Дніпрі пройшла прем'єра вистави «Сне» – п'єса про біблійний вихід євреїв з єгипетського рабства. Її до свого 70-річчя написав Григорій Гельфер, художній керівник легендарного театру ДГУ. На прем'єрі побувала і наша знімальна група. Побачення, як страждає народ мій у рабстві єгипетському, і вирішив покласти край цим стражданням. Хочеш запропонувати якісь інші? Самоіронія навіть в трагічній ситуації. Таким стилем відомий драматург театру ДГУ Григорій Гельфер. До свого 70-річчя він написав п'єсу «Сне», що на давньоєврейській означає «кущ». Вранці сьогодні трапилося зі мною дим, горів цей кущ яскравим вогнем. Горів і не згорав. За сюжетом «Сне» звернувся до Моїсея із закликом звільнити євреїв з єгипетського рабства. Драматург вважає, що ситуація подібна до нинішньої української. Ми ж взагалі майже один народ. Майже один народ. Взагалі так. А я не згоден, не один. Режисер вистави Володимир Петренко розповідає, що ані миті не сумнівався, погоджуватися на постанову чи ні. Тема і майстерність автора його одразу вразили. П'єса просто класна. Класна, сучасна п'єса, хоча про давні часи, але драматург живе зараз, дихає одним повітрям з глядачами, і це відчувається. Паралель із сучасністю помітна і в діалогах. Євреї розмовляють українською, а єгиптяни – російською. Как дела в нашем земном мире? Все хорошо. Трепещут ли все народы перед великим Египтом? Трепещут ли никого? Трепещут. Фішкою театру ДГУ завжди були пісні, які глядачі розбирали на цитати. Вистава «Сне» ще раз підтвердила це правило. Що делать? А може ми туди звучили? Прем'єра «Сне» зібрала без перебільшення вершки громади Дніпра. Деякі епізоди вони заставляють замислитися, як, наприклад, я твою мову розумію чи говорю, а ти моєю ні. І були епізоди, які запам'яталися. Ми вже десь біля 30 років товаришуємо, дружимо з Григорієм Аркадійовичем, з Гаріком, як всі називають його, в нашому місті. Я вражений тим, що його такий сьогодні ювілей. Він такий же енергічний, такий же скромний, такий же талановитий, як і був, коли нам було по 30 та 40 років. Дякуючи трупі за прем'єру, глядачі висловили надію, що за 10 років до своїх наступних ювілеїв автори вистави «Сне» Гельфер та Петренко вразять їх ще більше. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Яскрава перемога від дніпрянки Дар'ї Ткачової. Спортсменка виборола золоту медаль на етапі молодіжного Кубку Європи із
скелелазіння на швидкість. Змагання проходили в Італії. Наша 19-річна чемпіонка не тільки ефектно обійшла суперниць, а й встановила новий жіночий рекорд на 15-метровій трасі. Висоту вона підкорила менш ніж за 8 секунд. І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі в день 28 градусів тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск – 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.